У Чернівцях 7 грудня на театральній площі запалили ханукальну свічку на честь єврейського свята Хануки. Захід розпочався зі спільної молитви за воїнів України та Ізраїлю. Традиційно свічку запалює на Ханука головний рабин Буковини. Праздник Ханука – це якраз дуже актуальна в наше час. Це зв'язана боротьба між добра і світ, і темнота і зло. Якраз як мир знаходиться такої війни, як ми бачимо в Україні, в Ізраїлі. Символ цього праздника, що добро стало вище зла. Свято Хануки – це свято перемоги меншого, але правого над більшим, але неправим. Це свято життєстверне, свято, яке каже, що добро і світло завжди переможе. Щороку чернівчани приходять на запалювання менори. А євреї мене виховали. Тобто я то поважаю євреїв, вони мені життя спасли. Можу підтримати солідарність, що зараз жителі Ізраїлю переживають таку страшну теж трагедію, як у нас. І підтримати їх, тому що українці, як ніхто, розуміють, як їм зараз важко, і тому це ми всі згуртувалися. Все, що на маслі зроблено, то можна це відноситься до свята Ханука. З 7 по 15 грудня на театральній площі на ханукальній менорі будуть запалювати свічки. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.